Зарплати та доплати, скільки отримуватимуть військові, у 2024 році. У наступному році виплати військовим суттєво не зміняться, а також залишиться можливість отримати додаткову грошову винагороду, що відбудеться з виплатами військових у 2024 році. У 2024 році на виплати військовослужбовцям України планують виділити 751,3 мільярда гривень. Крім того, Захисники можуть отримати доплати у 30, 50 та 100 тисяч гривень. Про це повідомив заступник міністра оборони України Юрій Джигир. Повідомив в інтерв'ю BBC Україна з його слів, розмір виплат планують зберегти впродовж дії воєнного стану. А отже, всі виплати залишаться на рівні 2023 року, однак є можливість зміни фінансування за умови динаміки інтенсивності бойових дій. Наш оборонний бюджет закладено в умовах найбільшого збройного конфлікту в Європі з часів Другої світової. На полі бою ведеться постійна запекла боротьба, тож вірогідність збільшення інтенсивності бойових дій існує щодня. Це слід враховувати, як і можливе зростання чисельності армії, яку треба буде своєчасно забезпечувати, додав Джигер, виплати для військових 30. 50 і 100 тисяч Ген раніше ми писали, що всі військовослужбовці, які залучені до захисту України, отримуватимуть щомісячну доплату в розмірі 30 тисяч гривень. Ця доплата є загальною для всіх військовослужбовців незалежно від їхньої посади, військового звання, строку служби та інших факторів військовослужбовці, які безпосередньо беруть участь у бойових діях, отримуватимуть щомісячну доплату в розмірі 100 тисяч гривень. Ця доплата спрямована на те, щоб компенсувати військовослужбовцям підвищений ризик для життя та здоров'я, а також додаткові навантаження, пов'язані з участю у бойових діях до категорії військовослужбовців, які безпосередньо беруть участь у бойових діях, належать військовослужбовці ракетних військ, артилерії та протиповітряної оборони, які здійснюють вогневе ураження противника без умови перебування в районі введення бойових дій. Військовослужбовці, які здійснюють розмінування у районах. Введення бойових дій, військовослужбовці зі складу командування та штабів, у тому числі поза районами ведення бойових дій, які здійснюють управління частинами та підрозділами, що ведуть бойові дії, особи рядового і начальницького складу Державної служби з надзвичайних ситуацій, правоохоронці та військовослужбовці зі складу командування та штабів, у тому числі поза районами ведення бойових дій. Які здійснюють управління частинами та підрозділами, що ведуть бойові дії, отримуватимуть щомісячно. Доплату в розмірі паята 10 тисяч гривень особи рядового і начальницького складу Державної служби з надзвичайних ситуацій, які безпосередньо беруть участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, спричинених воєнними діями, отримуватимуть щомісячну доплату в розмірі сто тисяч гривень. Додаткові винагороди виплачуються коштом коштів державного бюджету. Кошти виплачуються у 12 рівних частинах щомісяця, нагадаємо, які пенсії у військовослужбовців. Також ми писали, що Кабмін хоче змінити розмір надбавок для військових.